Привіт усім! Мене звати Євгенія Кубова і це мій канал на YouTube про життя після 8 років у Польщі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як іноземцю купити житло у Польщі. Моя команда допомогла знайти і купити поділений на два типи квартир. Отримати іпотеку без першого внеску. Повторюсь, вам потрібен буде лише паспорт. Так, іноземці можуть отримати іпотеку у Польщі без проблем. Я експерт із нерухомості, власниця Kubowa Home, компанії, яка допомагає іноземцям купувати житло у Польщі. І сьогодні ми з вами знаходимося на об'єкті, котрий моя команда допомогла знайти і купити нашим клієнтам. Це будинок шерегового типу, котрий поділений на два типи квартир. На першому поверсі у нас знаходяться квартири, котрі мають задній двір, так званий у Польщі огрудок. На другому поверсі у нас досить цікаві квартири, адже вони двоповерхові і мають мансардний поверх. Наші клієнти купили двоповерхову квартиру, і зараз ми її подивимось. Ця квартира була куплена за власні кошти, тобто клієнт не користався з послуг банку, не брав кредиту на купівлю цієї нерухомості. Також, як ви бачите, вона була куплена на первинному ринку, і можете навіть чути, що на задньому фоні у нас відбувається зараз ремонт. Отже, перший спосіб купити нерухомість у Польщі іноземцями – це мати власні зібрані кошти. Для того, щоб перенести власність з продавця на покупця, у нотаріусі вам потрібен буде лише паспорт. Якби клієнти не мали власно зібраних коштів, то їм би довелось користуватися з іншого способу купівлі житла іноземцями у Польщі – це отримання іпотеки. Так, іноземці можуть отримати іпотеку у Польщі без проблем, але для цього потрібно відповідати декільком вимогам. Перша вимога – це офіційне працевлаштування. Вам потрібно працювати офіційно у Польщі, платити тут податки або вести бізнес і на ньому заробляти. Друга вимога – це карта побуту. Може бути часового побуту або сталого побуту. Також є банк, який акцептує візу робочу у Польщі для іноземців. Ну і третя вимога – це перший внесок – 10 або 20% від вартості житла, яке ви хочете купити в іпотеку. Але віднедавна почала діяти державна програма, яка дає можливість отримати іпотеку без першого внеску. Так, іноземці теж можуть користуватися з цієї програми, але є обмеження по нерухомості, котрі ми можемо купити за допомогою цієї програми. Підсумовуючи, у нас є два способи купівлі нерухомості іноземцями у Польщі. Перший спосіб – це купівля за власно зібрані кошти та в іпотеку. До речі, моя компанія Kubowa Home допомагає і в першому, і в другому випадку. Ми проводимо повний супровід при купівлі житла іноземцями у Польщі. Допомагаємо із пошуком житла у Варшаві та околицях, а також допомагаємо із отриманням іпотеки. До речі, отримання іпотеки – це безкоштовна послуга нашої компанії. А ще ми допомагаємо робити ремонти. І ремонт, котрий ми щойно бачили у квартирі, роблять наші фахівці. Дякую за перегляд, підписуйтеся і побачимось з вами у наступних відео.